Сьогодні у випуску. Буде чи не буде завершено ремонт приміщення управління юстиції в Ананівському районі? Чергова допомога землякам, зусилля підприємців та думки солдата. Міжнародний фестиваль дитячої творчості «Золотий лелека» і перемога колективу «Юність». Серед багатьох проблем, які псують настрій, а інколи й життя ананівцям, і ця. Ось уже декілька десятків років в Ананіві відділ реєстрації актів громадського стану не має відповідно облаштованого під урочистості залу. А сам відділ розташований в орендованому приміщенні, зовнішній вигляд якого не лише не сприяє святковому настрою, а відбиває усіляке бажання навіть фотографуватися поряд. Заради справедливості слід зауважити, що багато років тому проблему було помічено і зроблено зусилля для її усунення. Так, за кошти державного бюджету спеціально під управління юстиції було придбано окреме велике приміщення, розташоване в мальовничому куточку міста. Розпочато ремонтні роботи. З того часу пройшло майже 10 років. Ця будівля була придбана головним управлінням юстиції в Одеській області. І планувалося там розмістити районне управління юстиції і його структурний підрозділ. Відділ реєстрації актів цивільного стану, відділ виконавчої служби, реєстраційна служба. І також планувалося там розмістити архів обласного нотаріата північного куста Одеської області. Да. Але в зв'язку з браком коштів, з економічною кризою, війною і всіма іншими такими факторами, це питання заморожено на даний час і поки що ніяк не вирішується. До речі, саме управління юстиції в Ананівському районі теж розташувалося в орендованому приміщенні. Вірніше, усі його відділи знаходяться в різних адмінбудівлях, за оренду яких сплачують чималі кошти. А поточні ремонти проводять за власний кошт. Тут було набагато гірше. Тобто тут проводилися і зовнішні роботи, ми фарбували. Фарбували стіни, фарбували вікна, ми робили обмостку, ми фарбували двері в коридорі, в усіх кабінетах стіни. Але такі зусилля молодих та завзятих працівників РАКСу не вирішують зовнішніх проблем приміщення, та й проблем усіх структурних підрозділів, які змушені орендувати робочі площі. Вже восени збігає термін оренди центрального офісу юстиції. Тут знову має розміститися група дітей дитячого дошкільного закладу, так як кількість дошкільнят зросла, а приміщення відноситься до дитячого садочку «Золотий ключик». Останнім часом все більше молодих людей оформлюють свої шлюби за межами стін районного РАКСу. Хоча задоволення це не із дешевих. Так, реєстрація та проведення шлюбного обряду за межами відділу коштує молодятам додаткових 902 гривні, а в разі оформлення стосунків в святковий чи вихідний день – удвічі дорожче – 1804 гривні. Це викликано поганим станом нашого приміщення. Ну, якщо в залі ми ще зробили більш-менш якийсь ремонт, сюди можна зайти, тут виходять непогані фото, якось обстановка сприяє кращій реєстрації шлюбу, то що стосується підходу до ЗАГСа, не під'їзду, не підходу, на фоні відділу державної реєстрації молоді не можуть зробити нормального фото. Коли підходить наречена до наших воріт, вона, ну, скажімо так, вона навіть пройти нормально не може. Ніхто не говорить вже про якийсь урочистий підхід чи під'їзд. Тобто люди, які працюють з ними, фотографи, люди, які проводять відеозйомку їхнього торжества, вони навіть не знімають вокруг нашого приміщення, тому що, ну, я соромно, я згодна з ними. Я люблю свою роботу, люблю це приміщення, яке б воно не було, сюди вложено дуже багато сил. Доки молоді пари оформлюють свої сімейні стосунки за межами РАКСу, самі працівники юстиції сподіваються, що з недавно призначеним новим керівником головного територіального управління юстиції питання завершення ремонту і здачі в експлуатацію цього гарного приміщення буде нарешті доведено до логічного завершення. Але тут є над чим поміркувати і міській, і районній владам. Відділ державної реєстрації, я думаю, це обличчя району. Ну, нам має бути всім соромно за дану ситуацію. Це питання, воно таке наболівше, воно на даний час вже фігурує декілька років. У нас погане здання в управлінні юстиції, державна реєстраційна служба вимушена сидіти в міській раді, да, в приміщенні, яке, ну, більш-менш в нормальному стані, ну, воно теж, да, хотілося б на краще. У нас є нове приміщення, яке було спочатку придбане для управління юстиції, скажімо, в цілому, для всіх його відділів, в якому проводились зовнішні роботи. Але на даний час про ситуацію, як буде складатися далі, що буде далі з тим приміщенням, мабуть, нам
Не стоїть сподіватися до переходу. Ми розуміємо, що важка ситуація в країні. Ситуація дійсно складна, але ж людина живе один раз. І побираючи для спільного життя, молодята сподіваються, що це раз і назавжди. То від кого чи від чого залежить, бути чи не бути в Ананіві новому приміщенню для районного управління юстиції та архіву обласного нотаріату північної зони Одеської області? Ремонтні роботи вже виконані на 80%. Невже останні 20 так і не будуть подолані? Підприємці та депутати Ананівської районної ради зібрали та відправили черговий транш гуманітарної допомоги мобілізованим від Ананівського району воїнам в зоні АТО. Сьогодні в черговий раз жителі Ананіва, підприємці і депутати районної ради відправляють, скажімо так, допомогу для учасників АТО. Скажімо так, це наша пряма обов'язаність. Ми діємо по принципу. То зробити, якщо не ми. Слід зазначити, що за час, які вже йдуть бойові дії на Сході, допомога організовується не лише для мобілізованих. Все більше уваги приділяється сім'ям та близьким тим, хто знаходиться в лавах Збройних сил. Це, якщо не, скажімо так, не остання наша допомога. Ми періодично стараємося це все робити і будемо далі допомагати нашим учасникам АТО. Ну і далі, значить, у нас буде програма, будемо помогать сім'ям, близьким, які саме тут залишились без допомоги. Разом з волонтерами, які будуть доставляти допомогу до місця призначення, повертається до своєї частини і наш земляк, який перебував вдома в короткотривалій відпустці. Дома лучше, звісно, набагато лучше дома, в тому числі, що я приїжджав на день народження до жінки. Побув жінки 21 рік, дочці мої 2 роки. Я вже рік на передовій, біля Донецького аеропорту ми були хлопцями в Пісках, були ще, зараз стоїмо Мар'янка, Красногорівка. Як не важко знову залишати йому молоду дружину і донечку, але присяга кличе назад. А ще велике братерське розуміння того, що друзі по зброї теж мріють про відпочинок, зустріч з сім'ями, але от замінити їх ніким. Не треба нічого боятися, треба міняти. Хлопці теж, які хай чують, треба нас міняти. Приїхати туди, поміняти цих хлопців, які вже там були год, хай відпочинуть. Вони вернуться, поміняють. Тоже, якщо треба буде. Просто боятися. Нема кого міняти нас. На даний час будемо їхати туди, тому що треба теж їхати. Другі хлопці хочуть відпочити, треба поїхати їх поміняти, щоб вони поїхали, відпочили вдома теж пару днів. За визначенням депутатів та підприємців, вони добровільно взяли на себе функції держави, з якими вона не справляється. І хоча вже досить тривалий час доводиться надавати допомогу нашим землякам, резерви знаходити все важче, але запевняють, що будуть це робити і надалі. Скільки треба буде, стільки будемо підтримувати. Ми це вже робили не один раз. І будемо далі старатися цього робити. А там, де зараз знаходяться наші земляки, ця допомога дуже потрібна. Там її чекають. Хлопці цього ждуть теж, вони ждуть цей груз. Їм вони нуждаються в цьому. Так само, як і я нуждаюся, і хлопці нуждаються. Думаю, що ми доїдемо нормально з Богом всього. Бог за нами. Ми вже рік пробули, як я ще сказав, там. Думаю, що все буде добре. Разом з продуктами харчування, одягом та предметами першої необхідності, які зібрали підприємці району, до солдат, сподіваннями на краще, поїдуть і передачі з дому, зібрані для них їхніми рідними. Учасники колективу спортивного бального танцю «Юність Ананіва» посіли два перших місця на 18-му міжнародному фестивалі дитячої творчості «Золотий лелека». Фестиваль відбувся у селищі Рибаківка Миколаївської області. На цей раз свої таланти представляли обдаровані діти з Миколаївської, Одеської, Херсонської, Харківської, Київської, Дніпропетровської, Черкаської, Волинської, Донецької та Луганської областей, а також з Молдови, Польщі та Франції. За результатами фестивалю в номінації «Хореографія» у першій і третій вікових категоріях обидва перших місця зайняли учасники колективу спортивного бального танцю «Юність». Крім того, учасник колективу Едуард Смолір отримав титул «Містер фестивалю».
За таким результатом – 5 років напруженої роботи як самого керівника колективу, так і його учасників. За 15 років свого існування колектив випустив вже 2 групи вихованців і став, по суті, візитною карткою міста, так як географія його виступів дуже широка. Їздимо на різні всякі соревнования, турніри по спортивно-бальним танцям. Места у нас разные бывали, бывали и первые, и шестые, и двенадцатые, и не только, скажем, в области. Ездили мы вот зимой во Львов с ребятами ездили, уже даже с маленькими. То мы как-то со старшими вот ездили с Аней, да, 3 пары, занявшие сразу 6 мест. Останні досягнення учасників колективу «Юність» приємно порадували усіх його прихильників. Последний фестиваль, где мы были сейчас вот летом, это Николаевской области, село Рыбаковка. Там проводится ежегодно, это, по-моему, в этом году уже 18-й фестиваль проводился, «Золотые лелека», где принимают участие не только с Украины, скажем, со всей Украины, это и Днепропетровск, и Харьков, и всякие, и Запорожье, и в общем, со всех областей очень много-много, и даже с Молдавии, с России приезжают ребята, которые принимают там участие. Значит, в этом году соревновалось, было 45 коллективов на соревновании, да, хореографических. Естественно, это было 3 возрастных категории. То есть первая возрастная категория – это наша младшая группа выступала, которая заняла первое место. Во второй возрастной мы не участвовали. И третья – это старшая наша танцевали, третья возрастная, тоже заняли первое место. Очень хорошо ребят себя показали, выступили на большой сцене, всем понравились. У некоторых даже интервью брали, кого поймали, потому как они после выступления сразу разбегались к мамам и начинали там, как я станцевал, тому подобное. Ну, кого поймали, брали в них одеське там телевидение і Ніколаївське інтерв'ю. Молодці, ребят, хорошо станцювали. Навіть влітку юні танцюристи не залишають занять. І хоч доводиться займатися в фоє школи, так як актова зала, яку вони орендують, знаходиться в ремонті до нового навчального року, настрій усіх чудовий, бо танці – улюблене заняття. Я люблю займатися танцями, мама радується дуже. І я хожу, тому що я, по-перше, захотів, повторив за своїми друзями, і дуже мені це подобається. Да. И она меня хвалит и гордится мной. И папа, есть чем похвалиться. Мама рассказывала, что я с малых лет танцевала. И мама мне отправила на танцы. Мне с первого раза понравилось, и я начала танцевать. Чтобы маме удовольствие, себе удовольствие. Мне нравится очень ходить на танцы. Это самое для меня, наверное, важное. Это мне помогают танцы очень сильно быть самостоятельным человеком, показать себя как бы. Я выступала в Рыбаковке, в Одессе на турнире. Наша група отримала перші місця. На жаль, в Ананіві немає жодної танцювальної зали. Та й підтримки з боку влади теж нема. Батьки самостійно оплачують навчання дітей, за власний кошт шиють костюми та купують взуття, несуть усі витрати, пов'язані з виїзними виступами дітей. Але захоплення хлопчиків та дівчаток може стати їхньою життєвою справою. Бо вже зараз вони мріють бути схожими на своїх кумирів. На учителя і на учителя. Как Дмитрий Александрович и как Чапкис, тоже хочу стать тоже учителем по танцам. И мне это очень нравится. И наверное, может, моя мечта сбудется. Я хочу стать учителем танцев. Приємною несподіванкою для усіх учасників колективу «Юність» стала підтримка благодійного фонду народного депутата України Івана Фурсіна, надана в рамках проєкту «Допомоги обдарованим та талановитим дітям». Те деньги, которые, допустим, выделили, плюс еще немножко своих добавили, мы приобрели удобный, что в наше время, гаджет-планшет, который, допустим, потом во время занятий, скажем, помогает видеть наглядно то или иное движение, для розборки його, для осуществлення його вже нашими дітьми. Отже, завдяки підтримці та придбанню при допомозі благодійного фонду пристрою, учасники колективу зможуть наглядно і детально відпрацьовувати елементи танцю, удосконалювати свою майстерність, щоб досягти нових висот і далі прославляти рідне місто.